Ціна зростає, гаманець худне. З початку року в Дніпрі, як і по всій Україні, відчутно підросла вартість палива. Причому цінники на АЗС мінялися деінде навіть по декілька разів. Цьогоріч бензин вже подорожчав на 12%, дизель на понад 12,5%, а автомобільний газ на 24%. На думку експертів, різні марки нафтопродуктів додаватимуть ціні надалі. У чому причини зростання та як відреагували автолюбителі? Далі в сюжеті. Із січня 2021-го вартість бензину, дизпального та автогазу на вітчизняних АЗС змінювалася декілька разів. Наприклад, А95 замість 25 гривень 20 копійок на початок року нині коштує 28 гривень 25 копійок. А92 з 24 гривень 17 копійок піднявся до позначки 27 гривень 34 копійки. У середньому нафтопродукти додали в ціні по країні понад 3 гривні за літр. Хоча цінники різняться як в регіонах, так і в мережах АЗС. Різниця між максимальною та мінімальною ціною іноді від 2 до 9 гривень. Негатив сплошной. Тянет за собой все остальное. Я на бензине, на газу, но тем не менее, какая разница. Оно одинаково пропорционально все повысилось. На работу ж надо ездить как-то. Вот и так и ездим. Вот на 250 гривень 13 литров. Это нормально? Нет. Я пенсионер, она сильно по карману ударила. Покатаемся еще немножко, потом поставим, будем стоять пешком ходить. Ну, ощутимо, конечно. Ну, было ж, допустим, заправляюсь на 700 гривень, сейчас на 900. Прокоментувати ситуацію ми попросили представників найбільших мереж автозаправних станцій у Дніпрі. Однак вони були небалакучими. Натомість зголосилися експерти. Кажуть, вартість бензину, дизеля та автогазу почала повсти вгору ще торік. Але нові цінники на АЗС відчутно вдарили по гаманцю автовласників цьогоріч. Все через підвищення цін на нафту у світі. Якщо наприкінці жовтня 2020-го вона коштувала 37 доларів за барель, то вже у лютому 2021-го – 65 доларів. Зростання дуже суттєве, і ми як країна-імпортер 85% моторних палив, звичайно, ми не можемо залишатися осторонь цих подій і просто дублюємо цю динаміку на своїх автозаправних станціях. Ціна на нафту впливає на вартість пального на українських АЗС. Тим більше, що два вітчизняні нафтопереробні заводи забезпечують потреби автолюбителів та перевізників у бензині лише наполовину, а в дизелі – на 20%, говорять експерти. Але в той же час є інші фактори, що позначаються на ціні. Вартість нафти, яку купує Україна, прив'язана до європейських котирувань. У нас інший ринок і інша купівельна спроможність клієнтів. Крім того, в Україні надлишкова кількість АЗС та нафтобаз. Їх майже в п'ятеро більше, ніж потрібно, підрахували фахівці. Що також відбувається на вартості пального. Государство втратило контроль над ринком нефтепродуктов. Контроль качества производится выборочно. Контроль того, насколько ценообразование объективно вообще не производится. К сожалению, у нас нет сейчас ценовой инспекции, которая могла бы сказать, и в каких регионах какие цены, насколько они экономически обоснованы, и насколько операторы могли бы пойти навстречу українському потребителю. Експерти кажуть, спрогнозувати, що буде далі з цінами на пальне, важко. Додають невизначеності, пандемія корони, кволість економіка та низька споживацька спроможність. Однак ціни на пальне стрибнули. І споживач шукає найменш обтяжливі для гаманця заправки. Мережі починають битви за клієнта і всіляко намагаються прибрати з ринка нелегальні або малі АЗС. Втрутитися в ситуацію вирішили й урядовці. Контролюючі органи мають виявити незаконні заправки, а антимонопольний комітет перевірить обґрунтованість ціноутворення та якість пального. Таке доручення після вчорашньої онлайн-наради дав прем'єр-міністр України. Альона Вітрова, Олександр Верногоров, Сергій Язовський, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».